Випуск продовжимо новинами спорту. Золото, бронза та два срібла – це все виборов черкасець Олександр Науменко на чемпіонаті світу з карате. 23-річний спортсмен у складі збірної відстоював честь України на 16-му чемпіонаті світу в Піренеях. За нагороди боролися 800 кращих каратистів із різних куточків планети. Утім, рівних нашому не знайшлося. Олександр Науменко виграв низку надскладних поєдинків та став абсолютним чемпіоном світу у командному куміте. Вибороли перше місце, виграли в італійців. Також поєдинки були дуже-дуже складними і нам дуже-дуже важко, але вдалося виграти перемогу. І ці змагання в Португалії, вони для нас виявилися дуже складними, тому що португальська збірна, вона дуже сильна.